Шаховий фестиваль напередодні Нового року. Більше 100 молодих спортсменів зібралися на святковий дводенний турнір. Серед учасників – діти від 5 років. Перед початком змагання керівництво Одеської міської федерації шахів нагородило спортсменів, які відзначилися у поточному році. У нас є чемпіони області, призери України, учасники чемпіонатів світу, тобто діти, які на самом деле несуть славу Одеси, шахматну славу Одеси по різним уголкам світу. І ми, наша задача їх підтримувати і допомагати. Ми так робили і будемо робити. Одеса багата талантами, шахмати, наверное, в Україні Одеса – це один із центрів, який був шахмат. І от ми останні роки стараємося повернути це звання одної з шахматних столиць України. Сьогодні у нас, можна сказати, шахматний Новий рік, значить, новогодній дитячий фестиваль, 4 категорії, в якій категорія А – це були діти перший розряд вже і вище. У нас є діти, які вже сили кандидата в мастера грають. Шахмати, мабуть, єдиний вид спорту, в якому маленький ребенок, який вміє грати, може об'єктивно по всім статтям переіграти взрослого, тобто без піддавків, за счет мастерства. Молоді спортсмени до турніру готувалися по-різному. Хтось прийшов із серйозними намірами, хтось просто отримати задоволення від гри. Шахісти люб'язно діляться секретами перемоги. Можно сказать, что я занимаюсь 5 лет. Когда я начал заниматься, я понял, что это такая настольная игра, там, где надо думать. И надо сначала научиться в них играть, ходить на тренировку, играть, чтобы тебе учили, спрашивать других о что-то новых. Надо думать хорошо, еще не надо расслабляться, даже если позиция лучше.